подивіться, який красивий напівранній гібрид. Кубовидний. Блочного типу. Який це гібрид? Тесла. Тесла. Непогана. Це Тесла, да, усе, а це ж не Тесла. Та кубіста. Та кубіста? Да, да. То явно кубіста. Ось. Він, цікавий він. Кубіста червона. Що він вже товарний, свої технічні стилиси. Тож цікаво і, думаю, буде інтересно для кожного, хто продає продукцію перцю солодку, тому що він товарний. Ми бачимо його молочний колір. Отакий перець продається, вже продається. Ну, а якщо він дійде до своєї технічної стилі, той біологічної стилості, ну, то він буде в рази дорожчий. Пані Людмила, можливо, ще ви щось скажете? Ну, потенціал у нього дуже гарний, просто. Навіть листя не видно, так одні перці. Скільки одні перці. Гарних, красивих перчиків. Угу. Колір. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.